пропаганда, зомбоящик, продажна преса. Доволі часто журналісти стикаються з недовірою та осудом українців. Але мало хто знає, що таке насправді бути представником ЗМІ. Дев'ятий канал розпочинає нову рубрику із назвою «Ти же журналіст». Ми розкриємо секрети професії, зруйнуємо міфи та розкажемо, звідки виросли ноги у деяких стереотипів. Почнемо з того, що про українську пресу думають глядачі. Дуже багато своїх мислей, щоб ще про це о вас думати. На даний момент журналістика у нас знаходиться в самому плачевному стані. Всякі фейки і тому подобне – це на кожному шагу. Кожен канал каже по-своєму, а люди не можуть зосередитися, якому вірити. Преувеличування, воно іноді вигідно телевидению за счет поповнення аудиторії, смотрящей телевізор і так далі. Нічого толкового не передають. Все. Болтовня і все. Більшість, як по мені, переписують новини одних на інших. Вони намагаються повисити рівень життя. Соціальна там справедливість, ну, все як треба. Я думаю, що всі журналісти на кого-то працюють. Це рупор країни, і він повинен нести правду. Я склоняюсь к мнению, що вона все-таки зависит от коррупции. Если бы меня подкупали каждый раз, когда я выхожу на съемку, если бы я соглашалась, возможно, я бы была бы где-то на каких-то островах уже. Завжди будуть ті, кому подобається, і ті, кого це дратує, і ті, хто скажуть, збрехали. Елементарно, комунальні проблеми. Вот где-то какие-то коммунальные проблемы. Те, кто хочет, чтобы их проблема была услышана, всегда говорит: ребята, спасибо, что вы приехали. Приходит, ну, грубо говоря, начальник ЖЭКа, говорит: а кто вам заказал эту съемку? Невеликий секрет, зараз журналісти на місцевих телеканалах у Дніпрі отримують там від 4 до 6 тисяч гривень, і ну, це біда. Щоб забезпечити хоча б такі зарплати, засоби масової інформації, як і будь-який бізнес, мають бути самоокупними. За границею, звісно, є общественне телевидение, то, за яке люди платять. Вот. И, соответственно, оно независимое, поэтому там, да, там объективность. То есть у нас не принята вот эта вот система, когда люди сами скидывают там донаты той телекомпании, условно говоря, которая им нравится. Так как этого нет, так как люди особо сильно не регулируют, регулируют это те, кто платит. Те, кто платит, те и заказывают музыку. У нас практически все средства массовой информации имеют инвестора, то есть имеют хозяина. Некоторые вот такие вот спонсоры, они сильно впливають на редакційну політику, некоторые нет, как бы тут как повезет. Ще один варіант утворення незалежних ЗМІ – залучення грантових коштів з-за кордону. Але до такого нестабільного джерела фінансування вдаються одиниці. Наш досвід говорить про те, що це реально. Ну, наскільки довго це буде тривати, це, до речі, теж питання, тому що зрозуміло, що західні інвестори вічно донатувати українські ЗМІ навряд чи будуть. Щодо пропаганди і перебільшень журналісти кажуть. Такой прямой пропаганды, если еще и сравнивать, грубо говоря, с российскими каналами, то у нас, конечно, такого в Украине я не вижу. Звичайно, накладає відбиток те, що йде в Україні війна. Тому породжується гібридна війна за допомогою ЗМІ, тому народжуються сайти, які потім так же швидко і вмирають, але які прагнуть робити сенсації з нічого. Також є журналістика, яка ґрунтується на Фейсбуці, на якомусь пості, з якого роблять новину. Мені здається, це неправильно. Мастера заголовків, да, ми заходимо в інтернет, читаємо ці заголовки, ну це просто, ну, за це просто вбивати треба. Коли ти стикаєшся з постійним непрофесіоналізмом своїх колег, це вибішує, скажу відверто. От, наприклад, міняють розписання там трамвай на 2 часа. Какой-то сайт там условний пише: «В Дніпрі змінили движення трамвая». Це вже клікбейт. Определенные, потому что люди кликают, что все трамваи ходят уже по другому совершенно графику. То есть вот это обман читателя, этого допускать нельзя. Більшість опитаних людей кажуть, у вітчизняній пресі розчаровані, але поряд із тим їй співчувають. Адже, на думку глядачів, професія журналіста небезпечна. З якими проблемами можуть вони стикатися? Корупція. Власть у нас така, що не дає журналістам повністю розкритися. Починає з політичних загрозливих для свого життя і так далі. Я знаю, часто поліція протидіє. Вони ночами не сплять, і всі думки, ідеї народжуються якраз тоді, коли зірки на небі. Навірно, з агресії політиків. Наприклад, вони поїхали, да, до Криму, да, зняти, які там відбуваються події, то їх можуть вдарити. От це буде неприємністю. Журналістика іноді йде проти кого-то. Вот, і оттуда
сопротивление происходит, естественно. Погрозы, мабуть, це в минулому. На моей практике не было каких-то вот очень глобальных проблем, именно что там кто-то побил или что-то очень сильно угрожали. Преследовала сегодня меня коллега и просила меня помыть чашку от кофе. Дніпровські журналісти розповідають, більше переймаються дрібними побутовими проблемами. Проблема поиска кадров – это первое главное. Очень много журналистов сейчас уезжают в Киев. Брак часу, брак якогось власного здоров'я. І ще людський фактор – не всі люди готові розповісти. Люди бояться бути на фото, люди якось комплексують розказати якусь історію. Вот сейчас у меня нет интернета. Тормозит компьютер. Очень много видео надо отсмотреть, там 2 часа материала, из него надо выбрать немного видео на 2-минутный сюжет. Или там, допустим, прислали пресс-релиз на 5 страниц, его тоже надо прочитать. Главное все встигнути. Час від часу розумієш, що там 16-17 година, там ефіру 18, і ти тільки приїхав зі зйомок, тобі потрібно дуже швидко написати текст, начитати його, а людям, які монтують, змонтувати, аби глядач побачив і сказав: «О, оці молодці, встигли, показали», і вони були першими. Ми спитали поради у мешканців Дніпра, якою має бути ідеальна журналістика і як її досягти в Україні. Ідеальна журналістика – це така, коли, якщо щось відбувається, воно освітлюється з двох сторон. Тобто і зі сторони там, пострадавшого, і зі сторони от, виновника. Поэтому она должна быть объективной, и журналист не должен в статьях высвечивать какое-то свое мнение. Как и везде, во всем мире честное, справедливое, объективное. Чтобы несли ценную информацию, ту, яка справжня, а не надумана, не видумана, а те, про що може думають середні маса населення. Ідеальна журналістика, підтримка з боку держави. Правдива. Як цього досягти в Україні можна? Быть человеком. Идеально, наверное, это, скорее всего, правдиво, в первую очередь. Как достичь честности, это уже вопросы лично каждого человека, наверное. А у нас не честник. Я не знаю, я не читаю, не смотрю. Наближення до ідеальної журналістики, да, це правдива подача інформації, так, певною мірою це чесність, але це ще і здоровий глузд, і тут мізки самого журналіста. По поводу ідеальної журналістики, это когда каждый журналист понимает, что он делает, когда он получает за это деньги и не идет на сделку с совестью. Якщо ви і досі сумніваєтесь в правдивості ЗМІ, рубрика «Ти ж журналіст» для вас. Кожен може пізнати цю професію самотужки за допомогою звичайної камери на телефоні. Ми поділимось тонкощами журналістики, покажемо, що лишається за кадром, та розповімо допоміжні лайфхаки. Приєднуйтесь та випробовуйте все на власному досвіді. Стежте за новинами 9 каналу. Дату наступного випуску оголосять ведучі. Він буде присвячений питанню, чи можуть преса або звичайні громадяни вести зйомку на території приватної власності. Тож далі буде, а поки до зустрічі.